що я спочатку зберу, обговорю, прийму рішення, я досі його не... Ну, а чому ви не зібрали? Ви ж самі ваші слова. Тому що ти не вирішиш питання по транспорту. А, бо ми не вирішимо. Ти не вирішиш, так. Я не вирішу. Бо за них треба платити і так далі. Так, бо ініціативна група тут не має сенсу. А оце от, оце от чоловічок, так, з тими кадрами. Оце от ваша підпільна робота і так далі. Добрий день. Яка підпільна? Я не знаю, яка. Для чого цей піар? Ви зібрались тут працювати чи для чого це? Получилось так, що перша частина мітингу вийшла нормально, друга пішла, подіказали не політика, пішло це. І ще раз кажу, відкидаємо. Ми маємо 10 тисяч, 9-та шахта сьогодні сказала 10 тисяч, 20 тисяч маємо на ту здорову поїздку. І перша, друга і 10-та, а 10-та коштів нема, бо там 3 тисячі всього взносів не вийшло. Вони організують свій автобус. І от ми 5 автобусів після 15-го, як там буде прийнято рішення, поїдемо в Київ. Що ще нам треба сказати чесно? Хто де що впустив, розберемося потім. Нам треба зараз вирішити. Ви багато впустили, як керівник, і ганьба вам. Слухай, це твоє діло. Якби ти сьогодні був на шахті Бужанській рандом, то невідомо кому б сказали ганьбу. Ви вчора провели мітинг, а за свою рідну шахту і забули, що треба фінансувати. Ребята, давайте відставимося. Давайте. Ні, ви не забули, і тому ми повстали, а вам ганьба. Пишіть заяву добровільно. Ну хто ти є? Давайте закінчимо цю подяку. Це не бодяга. Це не бодяга. Коли починається кричати один на одного, по столу стукати, це бодяга. І задати коротким столом. Там, кому ганьба, кому не ганьба. Ребята, ви ж сказали, я народ. Я завжди був послідовний і конкретний. Я відпрацюю ці питання і дам на них всі відповіді. Завдяки вам, всім шахтарям України виділили кошти, щоб ви знали. Це перше. Пан Голенець сказав, він також не підтримує пана Турманова, тому що ще до сих пір невідомо, під якими лозунгами збирає Турманов, Червоні, профспілки і Каліспратова. Поняли? Поняли. Далі. Пан Сапожніков хоче допомогти, хай не підпільно, а далі відкрито прозорість у всьому. Допомагайте далі.